Я дуже люблю Новий рік і хочу, щоб це відчули дорослі. З таким настроєм над виготовленням прикрас 2 дні працювали вихованці обласного центру позашкільної освіти. Тепер ялинки, гірлянди та ліхтарики щонайменше 3 тижні житимуть в одному із сумських тролейбусів. З дуже великим задоволенням діти працювали, з натхненням, ведуть свята, святковий настрій. Цей настрій вони хочуть подарувати всім жителям нашого міста. Ідея зробити урочистим громадський транспорт належить працівникам комунального підприємства «Електроавтотранс». Ініціатори мали на меті повернути дорослим сумчанам віру в дива, які зазвичай трапляються під Новий рік. Підтримали їх не лише юні митці, а й їх батьки. Когда зайдешь в тролейбус такой, то поднимется настроение и вообще люди как-то будут по-другому, может быть, как-то реагировать на нашу жизнь. А цей тролейбус поки схожий на художню майстерню. Тут творять вихованці художньої школи. Хочеться, щоб люди їхали з гарним настроєм на роботу, в школу. Для малюнків на склі навіть фарбу спеціально вибрали, щоб довше трималася. Конденсати, де холодне, тепле повітря і... Виходить так, що також треба підбирати фарбу, знати цю умову, тому, звичайно, буде, можливо, важко зітерти цю фарбу. Зато поради наших сумчан. Новорічні листівки – символ наступного року. Все на вікнах тролейбусу. Естафету творчості підхопили і самі тролейбусники. Ми подивилися, як наші тролейбуси украшають діти, і вирішили самі украсити. Щоб було всім радісно, весело, всі сумчани, щоб улибались. Буквально за 5 хвилин водій Інна виведе свою святкову машину на лінію. Хочеться, щоб пасажири бережно відносились до того, що зробили діти своїми руками. 15:05 і тролейбус, що курсує за маршрутом №1, відчиняє двері для пасажирів. Робота юних митців одразу привертає увагу. Красиво дуже зробили, замечательно. Якраз дитину йду за подарком, одразу вдохновлення произошло. Приємний і красиво, навіть настроєння помінялось. Какое-то предпраздничное стало. Ідея сумських тролейбусників – створювати святковий настрій. Запевняють, це нова сумська новорічна традиція. І всі бажання, задумані в новорічних тролейбусах, неодмінно здійсняться. Перевіряйте. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.